Ще до завершення професійної кар'єри добре відома на вітчизняних теренах спортивна пара з фігурного катання, подружжя Катерина Костенко, Роман Талан, чемпіони України, учасники чемпіонату Європи і Олімпійських ігор твердо вирішили, що свій улюблений вид спорту вони не залишать, а спробують трансформувати у його розвиток і розбудову власні сили і досвід. Адже кому, як не їм, добре відомі суворі реалії українського фігурного катання, яке практично всю свою історію потерпає від відсутності фінансування, а ще більше від катастрофічної нехватки головного знаряддя і інструменту з підготовки спортсменів льоду. І наше місто у цьому контексті, на жаль, один з лідерів. Особливо становище погіршилося з закриттям палацу спорту «Метеор». Втім, навіть подібне не зупинило обох на шляху до мети організації і відкриття власної школи з фігурного катання, хоча до її досягнення довелося подолати нелегкий шлях у проміжок декількох років. Та ідея, мабуть, родилася, коли ми ще були спортсменами, тому що ми завжди катаясь в спорті, хотіли і в дальнейшем работать в нашем любимом занятии. Идея родилась после окончания нашей спортивной карьеры в 2012 году. Мы 4 года разрабатывали ее, в 2016 мы официально уже открыли школу. Но воплотить мы ее смогли только в феврале этого года, так как у нас не было места для тренировок и создания льда. Поэтому мы взяли этот каток-караван в аренду и здесь смогли воплотить и начать тренировать и развивать этот прекрасный вид спорта. Для того, чтобы осуществить наше желание, мы очень много проработали, чтобы сейчас у нас была своя школа, у нас был свой лед. На сегодняшний день этого льда нам пока что хватает, ну а в будущем, конечно, мы с перспективой хотим свой собственный лед. Своєрідною презентацією свого дітища стало спортивне свято «Майстер-клас» на ковзанці міні-льодової арени торговельно-розважального комплексу «Караван», у якому взяв участь виконавчий директор Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександр Дівбаков. У ході нього було проведено багато конкурсів і вікторин, переможці і учасники яких отримали призи. Родзинкою заходу, звісно, були показові виступи вихованців навчального закладу, які продемонстрували присутнім усе, чого вже встигли навчитися за цей час. Серед великої низки тих, хто виходили на лід, була і донька спортивної пари подружжя засновників школи фігурного катання Костенко Талан, Катя молодша. Дівчинка по-дитячому відверто зізналася, що ще задовго до свого народження вона, як і батьки, знала, що також буде займатися їхнім улюбленим видом спорту. Что у меня такие родители, и я, когда еще была у мамы в животике, даже мечтал, чтобы я народилась в семье тренеров. А в фигурном катании мне больше всего нравятся двойные и аксель. Апофеозом вечора фігурного катання школи Костенко Талан стала урочиста церемонія нагородження і вшанування вихованців, які отримали безліч подарунків і призів. Для багатьох з них вони були першими у житті і хочеться вірити, що ці найцінніші відзнаки згодом стануть гарним стимулом і підґрунтям на шляху подальшого панування та удосконалення майстерності кожного з них. Адже засновники і керівники школи мають амбітні плани з підготовки фігуристів високого класу впритул до учасників АТО і призерів чемпіонатів Європи, світу та Олімпійських ігор. Ми і так намагаємося замахнутися на щось більше, тому ми будемо виховувати учасників Олімпіади, як мінімум, а то і призерів. Ми раді, що наша область, яка не є прям дуже сильною в зимніх видах спорту, і сьогодні отримала таку школу Костенко Талан, школу фігурного катання. Ми всі пам'ятаємо, перша олімпійська чемпіонка незалежної України в зимніх видах спорту, наша соотечественниця дніпрянка Оксана Баюл. І практично кожну зимню олімпіаду на представителі фігурного катання від нашого регіону представляли на самому масовому і найпрестижному форумі серед зимніх видів спорту.